Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take Away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Після короткої розлуки ми знову разом. Ви раді? Я дуже. Настільки, що готові в одному випуску розповісти про весь тиждень. Але психологи радять сприймати інформацію невеликими порціями. Це раз. І я буду не менше радий зустрічатися з вами щодня. Це два. Від моїх колег з центральних каналів ви могли чути, що на Україну насувається циклон, який принесе сніг на захід і дощі на схід. Знаю, що вам більше до смаку, але ми таки на сході. Вівторок, 26 січня у Дніпрі, почнеться з опадів. 3 мм води принесе злива від 2 ночі до 8 ранку. Далі вщухне, але після 2 години поле з новою силою. Температура повітря 4-6 градусів тепла, вологість помірна, південно-західний вітер дозволить собі 12-14 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми, але рухається до зниження. На півдні регіону, в Нікополі та Марганці, ранок вівторка теж мокрий, але і сонячний. Дощ почнеться проти ночі на 26 січня. Вранці зробить перерву, а в другій половині дня чекайте сильну зливу. Температура повітря 3-7 градусів вище нуля, вітер південно-західний, поривчастий. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Ваша погода теж плаксива з ночі до ранку, потім на кілька годин втішиться, навіть сонце покажеться. Але в другій половині дня задощить аж до четверга. Температура повітря плюс 5-8 градусів, вітер південний, поривчастий, вологість помірна. У Жовтих Водах і Кривоморози лити як почало з другої половини понеділка, так до кінця тижня і триватиме. Температура повітря у вівторок від 1 до 5 градусів тепла. Вологість висока, ввечері імовірний туман. Тиск атмосфери нестабільний, то нормальний, то низький. Хоча я б на його місці вже якось би визначився. Це всі погодні новини на вівторок. Не сумуйте, не хворійте. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!